Так, усім привіт. Зараз я покажу, скільки працює дозиметр Atom Fast 8816. Значить, я зафіксував дату, коли зарядив його повністю, і зараз я вам покажу. От зараз він розрядився до 2%. Ну, я використовую зазвичай без звуку, ось таким чином, без клацання. Bluetooth постійно увімкнений, під'єднаний до смартфона. Так, ну от зараз це скріншот на смартфоні, ось так. 2% заряду батареї. Конкретно зараз. І давайте подивимось, як він розряджався. Я все записав. І заодно ви подивитесь, як я користуюсь. Значить, Bluetooth під'єднаний має на 24 години на добу, постійно. До смартфона, бо на ньому пишеться графік, журнал, кожну секунду, який фон. І плюс, коли десь я рухаюсь, то записує трек через Google карти. Так, добре. В чохлі ношу ось таким чином. Барсетці або на поясі. Далі в мене ось тут малярка заклеєна. Це щоб я зразу міг орієнтуватися, з якої сторони кристал знаходиться, щоб поміряти якісь слабкі слабофонящі предмети. Я собі написав тут плюсик. Я знаю, що іменно з цієї сторони внизу тут знаходиться кристал. Не тут, не тут, не тут, а саме з цієї сторони, ось так, як я його і намалював. Щоб швидко орієнтуватися. Так. І вплотну притуляти детектором. Добре. Далі у мене герметичний зіплок. Це від дощу і пилу. З ним можна переплисти річку, озеро, наприклад. І вода всередину не потрапить. Можна краще брати два пакетики. Так. Не перегріється, якщо не лишати його в сауні. Далі. І тут також в мене наклеєна малярка, там де дисплей. От вже сам корпус. От тут роз'єм зарядки і включення. Ну, міні-джек. Ось тут ромашка така намальована, зірочка, емблема. Логотип, коротше. І от з цієї сторони внизу і кристал. І тут я записав, коли його зарядив до 100%. З 19.40, от зараз порахуємо. 19.40, якого числа? 6.12.22. Дорівнює 100%. 6.12.22. Так. А зараз у нас 9.2.23 у нас скільки там? 2%. Ну, можна сказати, розряджено. Повністю не можна розряджатися, бо ще заблокується мікроконтролер, що того не вистачало розбирати потім акумулятор. Так. Ну, 11. Хай буде. Та, ну не важливо, так само, до 19.40 він пропрацює сьогодні. От, точно знаємо, ще раз звірюся. От, я написав, як бачите, все чітко. І напишу нову дату. От, все, знак батареї 100%, от. Промалювати все треба.
Так. Є. І що він у нас безперервно з включеним блютусом проробив 2 місяці. Значить, ну, 63 дня. Все супер. 63 дні. Більше, ніж 2 місяці. Ну, чудово, супер. А якщо вимкнути Bluetooth, то буде більше. Буде, можливо, навіть 4-6 місяців. Хто його знає, може і 12. Невідомо. Так. Ну, я не буду цього робити. Мені потрібно, щоб Bluetooth був увімкнений, тому що в цьому сенс він пише графік кожну секунду на мій телефон. І я можу побачити, я навіть на графіку помічаю, я його перемістив ось там зі шкафу, наприклад, на стіл, поставив вже тут. Я дивлюся, що такий скачок. Відкриваю графік, а це якраз той момент, коли я переставив його на стіл, тут ближче до стіни фасадної, і виходить тут фонить стіна. Ну там цемент, граніт, бетон, пісок, і штукатурки і так далі. Плитка, кафель, все фонить. І такий суттєвий. Було в шкафу там 7 мікрорентген в годину в середньому, а тут вже 14. В два рази такий стрибок конкретний. І я бачу, коли це сталося на графіку. Тому Bluetooth я ніколи не вимикаю. Звук вимикаю, він не потрібен мені. Так, ну все. І ще, що хотів показати. Ще в кінці розрядки я от записав, коли було 5%, 4, 3 і зараз 2. Значить, от зафіксував, 5% було в такій годині такого дня місяця. Значить, з 5 до 4% спало за 3 доби і 7 годин тільки спало. Від 4 до 3% спало за 1 годину. І від 3 до 2 за 1 годину 47 хвилин спало. От приблизно так. Тобто вже внизу швидше спадає нерівномірно чи менше відсотків. Ну от. От 7.30, 8.30 за одну годину з 4 до 3, бачите. Спало. Ну все, будете знати. Все, всім до нових зустрічей.